За порушення права громадянина на доступ до публічної інформації покарали керуючого справами виконкому. Володимир Чеботарьов визнаний винним за одразу трьома адміністративними протоколами. Ці протоколи ще у вересні склали представники апарату українського омбудсмена, куди поскаржились місцеві активісти. Представник мерії, що має посаду у складі виконкому за значимістю другу після міського голови, таким чином покараний за те, що не надав інформацію, яка стосується роботи міської влади. Очільник міської організації спілки шахтарів-інвалідів Сергій Горбачов намагався дізнатися, чи повідомляли про конфлікт інтересів депутати та мер, за які бюджетні гроші та яким чином фінансувалась приватна телерадіокомпанія, де засновником є радник мера, та яким чином отримав посаду радника мера один із міських депутатів і скільки він отримує за це грошей. Очільник справами виконкому відповіді фактично на ці всі запити не надав, бо чомусь подумав, що активісти можуть бути причетні до тероризму. Суд визнав такі доводи відповідача надуманими та такими, що спростовуються матеріалами справи.